У Гомелі відбулася урочиста церемонія вшанування одореної молоді «Зорне юнацтво». Статуетки отримали 28 переможців і лауреатів по 14 номінаціях. Окремо того, 11 чоловік отримали премії Гомельського городського виконавчого комітету по підтримці талановитої молоді по виніках 2015 року. З юними талентами зустрівся Євген Побаловець. Георгій Сярода вчиться у дитячій школі мистецтва номер 5 міста Гомеля. Співати він почав у 6 років. У 13 вже з'являється лауреатом обласних конкурсів і республіканського конкурсу ім'я Шамякіна. Георгій марить поступити у консерваторію, а покуль вельми відказно підходить до заняткав музикою у родному місті. Займається любимою справою 4 рази у неділю, де ще й грає на саксофоні. Я планую зв'язатися з музикою. Надіюсь, що у мене це вийде. Окремо ребята, які займаються творчою діяльністю, шанували тих, хто проявив себе у прикладних науках. На імпровізованій пляцовці представили декілька таких проєктів. От енергозберігального дому, робота, до мобільного приложення «Вулиці героїв». Розмова йде про вулиці Гомеля, названої у гонор героїв Великої Вітчизняної війни. Дуже радує, що наші молоді люди, вони увлікаються різними направленнями. Я вижу, что действительно не просто какие-то там детские игрушки, а серьезные проработки. И, наверное, в будущем это может и пригодиться, и в практическом применении в нашей жизни. Заповедные статуэтки «Зорное юнацтво» 2015 отримали 28 переможцев и лауреатов по 14 номинациях. Спорт, громадская деятельность, молодежные инициативы, информационные технологии и иншие. Євген Побловець, Ігор Маришенко, телерадіокомпанія «Гомель».